І про ситуацію в Одеській області та Одесі, яка оговтується від нещодавнього ракетного удару з боку РФ. Буду говорити з Олегом Кіпером, головою Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні! Героям слава, вітаю! Перш за все, розкажіть, яка оперативна ситуація, чи є загрози повітряних атак по регіону на тепер? Загроза завжди існує, вона є постійно, я це неодноразово наголошував. Сьогодні з берегів Криму, якщо запускають балістичну ракету до Одеси, вона летить хвилину-півтори. Тобто загроза є постійна. Крім того, шахідна загроза також є постійна, так як ви знаєте, що також дуже багато саме цих засобів випускаються з Криму і саме в наш бік, або точечно в Одесу, або транзитом йде в інші регіони. Тому загроза є постійна, сили ППО працюють постійно над цим питанням. На щастя, сьогодні ніч дали можливість людям відпочити, так як останній тиждень був дуже важкий, і були і шахідні атаки, і ракетні атаки, дуже є загиблі люди в нас, на жаль. Я якраз хочу, користуючись ефіром, висловити співчуття близьким, тому що навіть загинула 10-річна дівчинка, якої 1 квітня виповнилося 10 років. А загалом 10 квітня, день звільнення Одеси від фашизму, загинуло 5 людей і 14 потерпілих було. Так, вони щодоби запускають дрони камікадзе, шахеди. От їхня ціль нині – це енергетичні об'єкти, в тому числі в Одеській області, наскільки я розумію. А чи можна сказати, що це і портові об'єкти? Так, звичайно, вони ж не зупиняються ні на чому. Цей обстріл йде постійно. І якщо взяти сьогодні в цифрах, то за весь період більше 200 обстрілів було припортової інфраструктури, багато обстрілів було критичної інфраструктури. Ситуація, я вже неодноразово говорив, непроста. Всі служби працюють постійно для того, щоб наші мешканці, наші підприємства були б з тими потужностями, які їм потрібно, щоб могли працювати, щоб могли бути світлом і тому подібне. А наскільки критичною є от ситуація з пошкодженими від російських обстрілів інфраструктурними об'єктами, об'єктами критичної призначення? Ну, ви ставите мені незручні питання, я би не хотів би на все говорити. Вона непроста, ми постійно працюємо на рівно. Як відчувають одесити? Тобто, в кого світла немає? Які шанси на відновлення? Зараз є всі абоненти наші зі світлом. Були відключення, вони йшли за графіком, інколи перенавантажені, було також відключення екстрені, на що ми постійно наголошували. З бізнесом спілкувалися для того, щоб вони обмежили ці свої битові прибори, наприклад, там частково перейшли, наприклад, працювати в нічний час, тому що розкидати, скажімо так, навантаження на протязі доби. Я їм вдячний, вони чують, вони йдуть на зустріч, допомагають, і це, звичайно, дає нам можливість в той час, коли менше навантаження, попрацювати, відключити, зробити додаткові ремонтні роботи, щоб мати також можливість і працювати. Пане Олеже, а от за рахунок чого вдається відновлювати зруйноване? Чи вистачає своїх фінансових ресурсів в регіоні? І яка частка міжнародної допомоги при цьому задіяна? Дякую, таке слушне питання. Звичайно, великий об'єм лягає на плечі держави, великий об'єм лягає на плечі місцевої влади, тобто я маю до селищ, міст, і всі над цим працюють, всі допомагають. Звичайно, дуже багато волонтерів, небайдужих людей допомагає. Ну і не можемо поза увагою залишити саме міжнародну допомогу, яку сьогодні надають постійно різні фонди, різні донатять люди. Там такі з прикладів, наприклад, в центрі міста було багато пошкоджень саме сіклення, то деякі фонди зробили там до 5000 вікон, наприклад, замінили людям, саме приватному сектору замінили, щоб люди почувалися в комфорті. Не можу вас не спитати, тому що окрім найболючішої втрати, це втрати життів наших українців, є і втрати житла у людей в Одеському регіоні. Як вам вдається їх розселювати, розселяти, де вони перебувають?
Знаєте, все в залежності від ситуації. У нас є пункти незламності, у нас є пункти для вимушеного переселення. І тут нам буде найбільший допоміжник нам, це, звичайно, наші люди. Тому що багато хто забирає до себе, багато хто йде по родичам. І от навіть якщо взяти там 2 березня був приліт, ви про нього бачили, де зруйнувалася майже одна секція в будинку, то практично зараз займаємося за допомогою програми «Є відновлення», надаємо їм фінанси для того, щоб спроможні були купити нове помешкання. А в цей період, вже більше 1,5 місяця, родичі, сусіди, друзі, знайомі приходили. Я пам'ятаю, на місці, там, коли ми були, приходили, залишали. Ще незнайомі люди, чужі люди приходили, залишали номера мобільних телефонів. Дзвоніть, приходьте, ми готові прийняти. І, звичайно, для нас це дуже-дуже потужний сигнал від небайдужого населення, від наших земляків, що вони не залишають людей, які попали в таку скрутну ситуацію під час війни. І розуміємо, що кожен сьогодні може бути в такому місці. Тому нам допомагають дуже багато людей. І, звичайно, велика лягає левова частка лягає на плечі такої держави. Дякую, пане Олеже, за ваш час, за те, що взяли участь в ефірі. Це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.